Доброго ранку, друзі! Спека, злива, злива і знову спека. Чим же цікавим займались зірки в ці вихідні? Я покажу вам. Поїхали! Юлія Зорій! Днями наша чарівна телеведуча та її наречений віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков офіційно стали чоловіком та дружиною. 25 липня молодята зареєстрували шлюб на кордоні Херсонської області з Кримом в центрі надання адміністративних послуг в пункті пропуску Каланчак. На розписі були присутні тільки рідні і найближчі друзі. Звичайно, наш Павло Казарін теж там був. Надзвичайно насичені 3 дні, сповнені любові, тепла, сміху, найближчих друзів поряд. Що ще треба для щастя? Люблю! Підписала своє фото в інстаграм щаслива наречена. Тож вся наша ранкова команда приєднується до щирих привітань і бажаємо вам, дорогі Олексію та Юлія, безмежного щастя, радості і довгих щасливих років подружнього життя. Дженніфер Лопес. Солодких 51. Днями популярна американська акторка та співачка відсвяткувала свій день народження. В цей день стрічка просто майоріла яскравими знімками та відео із привітаннями Дженніфер і, звичайно, коханий наречений Алекс Родрігес зворушливо привітав свою половинку в інстаграм. З днем народження, Мача! Кожна мить з тобою чарівна. Я так пишаюсь тобою, я так люблю тебе, підписав Родрігес. Сама ж Джей Ло показала, що навіть в день народження не пропускає тренування в залі. От тому і виглядає, друзі, так розкішно у свої 51. Настя Каменських, NK. Шкурнула до Туреччини без Потапа популярна українська співачка. Щоправда, не відпочивати, а виступати. Та чому б не поєднати приємне із корисним? От і насолоджується собі морем і сонечком на Стуня. Та залюбки ділиться гарним настроєм з прихильниками в інстаграм. Під пальмами підписала свій красивий знімок Каменських. Також Настя продовжує свої регулярні тренування навіть на курорті. Може, ранкову пробіжку ніхто не відміняв. От молодець! Я навряд чи б ось так бігала в Туреччині. Ну, хіба із моря в море. Холі Беррі! Розкішною фігуркою в купальнику похвалилась днями в інстаграм і ця відома 53-річна голівудська акторка. Так Холі показала прихильникам пружні сідниці в стрибку і підписала. Іноді ти мусиш просто сказати «чорт забирай» і зробити це. Ех, я б теж ось так на пляжі десь пострибала «чорт забирай». До речі, я забула, нещодавно ж Беррі натякнула прихильникам про нові стосунки і показала волохаті чоловічі ноги поруч зі своїми в інстаграм. Анна Сєдакова. Черговим гарячим або соковитим знімком в бікіні похвалилась на своїй сторінці напередодні екс-учасниця гурту «Віагра». Якщо ваш майбутній чоловік не робить вам такі фотографії, тоді не кличте мене на це весілля. Люблю тебе, бу! Підписала Сєдакова. Нагадую, що Анічка зібралась втретє заміж за 28-річного латвійського баскетболіста Яніса Тіму. Днями вона сказала «так» і пообіцяла Янісу бути йому найкращою дружиною і найкращою матір'ю їх майбутніх дітей. На цьому все, а завтра буде і більше. Ставте лайки!